війни ми жили тим, що мало село розвиватися, приїжджати молоді, в селі мали радіти діти. І надіялися, що в нашому селі запрацюють нові робочі місця. Під час, з початку часу, коли почалася війна, змінилася зовсім ситуація. І ми стараємося всіма силами допомагати продуктами, силою, фінансами. На даний час вчителі готують ту штуку. Де якась потреба з'являється, ми завжди прикладаємо свої сили. І зараз маємо надію, що війна закінчиться і в нас знову почнеться нове життя і краще, яке було до цього. І всі зрозуміють, що таке наша Україна має розквітнути. Слава Україні! Героям слава! До війни ми вчили дітей, працювали. Був час, що в період був і дистанційне навчання, але переважно то ми працювали стаціонарно. Під час війни допомагали, старалися купувати воїна. Хоча б були, коли були канікули, то ми переважно пекли печиво, збирали для фронту, щоб було харчування. Ну, а коли закінчилися канікули, то ми працюємо дистанційно, але якщо нам маємо можливість і маємо сировину, і маємо з чого робити, то ми і тушонки робимо, і збираємося вареники робити. Поки що вареники ми ще не робили. Але переважно думаємо закривати і тушонки, і сало, все для допомоги для нашого фронту і для нашої перемоги. Ну, звичайно, ми всі чекаємо дуже перемоги, і учні, і батьки, і вчителі. І чекаємо, щоб наша Україна таке перемогла, і ми знову продовжимо навчання, бо, звичайно, що Україні потрібно розумних дітей. Самі перші тиждень ми наші класи облаштували для біженців. Ми в кожному класі поробили нам ліжка, для того, щоб так само і дитячі ліжка, і дорослі, для того, щоб люди могли приїхати до нас і допомогти їм під час воєнних дій, коли на їхній території є іде бомбардування. Слава Україні! Я слова вдячності хочу сказати нашим воїнам, нашим солдатам, які захищають нас усіх. Ми за вас пам'ятаємо, за вас молимося і хочемо, щоб ви живими повернулися додому. Завжди буде Україна. Героям слави, Україні слава. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твіді не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твіді не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Наче два різні світи, я не втомився, а ти?